Долучитися до конкурсу імені Номана Челебіджихана «Світло Корану» запрошують маленьких читців Корану, Духовне управління мусульман Криму у Києві і Рада улемів. Сам конкурс відбудеться 24 лютого у Києві в конференц-залі представництва Духовного управління мусульман АРК. Почнеться він о 13-й годині. Серед умов участі – красиве та правильне читання на пам'ять сур зі священної книги, а ще глибоке розуміння змісту. Взяти участь можуть діти віком від 3 до 13 років. Зареєструватися потрібно в Духовному управлінні мусульман Криму до 21 лютого за телефоном, який ви бачите зараз на своїх екранах. На всіх учасників чекають призи і приємні подарунки. Мы решили провести такой конкурс, и мы назвали его именем Номана Челебиджихана, назвали «Свет Корана». Это не просто зазубривание Корана наизусть. Да, это знание Корана наизусть, первый критерий. Второй критерий – это правильное чтение Корана, таджвид, поскольку чтение Корана является непосредственно поклонением. И третий основной критерий – это понимание Корана, то есть смысл. В чем заключается смысл того, что мы читаем.